В останні роки в мене серед іншого було два окремих та щиро любимих захоплення – це гори та біг. Та я дуже скептично завжди ставився до бігу у горах і тим паче організованого, коли у якийсь певний час треба приходити у якесь певне місце із купою народу кудись бігти. Але цього літа я вирішив, що воно мені навіщось треба. Тож цього літа я відкривав для себе нові та перевідкривав улюблені місця Карпат через призму такого от швидкого бігового туризму. Брав участь у найатмосферніших трейлових подіях України, бігав сам, бігав з кіньми та бігав у компанії одного з найкращих атлетів світу, про якого ви, скоріш за все, не чули. І отак от, якщо замислитись, у нас дуже цікава команда підібралась. Однорукий, одноокий і Сапіга, якому 90 чи скільки тобі років. Але я зовсім не хотів би це перетворювати у якусь пафосну мотивацію по типу «Попри все, ніколи не зупиняйся, а якщо вже ніколи не зупиняєшся, то ніколи не зупиняйся, ніколи не зупинятись. Біжи горами, біжи камінням, біжи ґрунтом, біжи водою, біжи снігом, біжи травою». Звісно, якщо ти не у Харківському парку. Натомість спробуй пояснити аномальну біполярність, насолоди та страждання від пересування горами. В якийсь момент просто впала стіна, і я просто буквально на бровах доповз цю дистанцію. Спробуємо розібратись, що змушує людей це робити, навіть коли вони знаходяться у, м'яко кажучи, не найкращих для того умовах. Це ж як наркотик, як шоколад, і ми як наркомани бігаємо за цією дозою, хтось може в 5-й ранку прокинутися, щоб побігати тренування. І почну з того, як я сам, так би мовити, потрапив у цю бігову пастку. В той день, без особливої на те причини, я вирішив вийти на пробіжку. Тож, плюс-мінус регулярно я почав бігати під час пандемії та робив це насамперед для якогось психологічного розвантаження і щоб хоч якось підтримувати себе у формі. Та у цьому травні мене запросили пробігти львівський півмарафон. Я погодився і зробив це за цілком пристойні годину 45 хвилин. Але все ж не до кінця розпробував шарм оце бігти містом. Ти стартуєш у натовпі, постійно на шляху люди, які дивляться, як ти страждаєш. Коротше, було непогано, але все ще не зовсім моє. Та у ті ж вихідні мене мої карпатські колеги запросили на свій Яремче трейл, я теж погодився, і мені це сподобалося сильно більше, тому що ти приїжджаєш у містечко, в якому до того майже не був, в Яремче я бував лише проїздом, за тебе планують і маркують найоптимальніший маршрут, ти стартуєш, робиш такий собі спідран по ходу, біжиш здебільшого сам, і потім фінішуєш, і на фініші ще й пригощають чимось смачненьким. В тому випадку це був Бограч. Тож я вирішив відвідати більше подібних заходів у різних куточках Карпат і трохи серйозніше поставитись до своєї бігової фізкультури. Тож, по-перше, нарешті обзавівся гарним пульсометром, щоб відслідковувати, як воно там всередині стукає, адже пульс – це чи не найважливіший параметр для тренувального бігу. По-друге, пройшов у лікарні так званий тредміл-тест. Це коли навішують купу датчиків і ти шуруєш біговою доріжкою під нахилом, при цьому з часом нахил і швидкість збільшуються. І потім лікар на основі того, що наміряли прилади, видає купу різних цифр та кардіограм, які зводяться до того, що ти ніби в нормальній формі можеш бігати. По-третє, більше уваги став приділяти різного роду розтяжкам та розминкам. І час від часу ходив на пліометрію. Це такий набір стрибкових вправ, які допомагають покращити імпульсну силу ніг для бігу та інших видів спорту та баланс не надто збалансованого тулуба. За важкістю це не просто якась фітнес-зумба, якщо так може здатися зі сторони. І щоб тулуб трохи краще це вивозив, додав до дієти трохи пігулок для м'язів та суглобів. Але дисклеймер, рекомендувати щось не маю компетенції. І вирушив у пошук найзручніших для себе бігових шкарів, різного призначення та із різними видами шнурівки. Для мене це фундаментально важливо. Та, як типовий інстаграмний бігун-міленіал, трохи обріс, мабуть, надмірною кількістю бігових лахів та прибамбасів. І тут я хотів зробити сегмент із оглядом свого бігового барахла та шкарів, та вирішив, що це таки б зайняло трохи часу, що безумовно б вплинуло на цей блискавичний сторітелінг. Ну, а по-друге, в когось могло б виникнути хибне враження, що для того, щоб почати бігати, треба усе оце, а не просто взути якісь зручні кросівки та вийти на двір. Ну і, як ви, можливо, зрозуміли, в цьому сезоні я на дворі таки трохи побігав.
Та, звісно ж, бігав не заради кубки медалей на стіну. І навіть не заради того, щоб похизуватись дистанцією в інстаграмі. Це все насамперед, знову ж таки, заради атмосфери, спільноти та відвідування нових місць, в які б так просто, можливо, б і не поїхав. Я б навряд чи колись би просто зібрався поїхати з кола, щоб побігати тут якимись стежками, подивитись на якийсь водоспад, якісь містки. А так, за мене склали маршрут, і я, власне, приїхав і ще й задонейтив за те, щоб в усьому цьому взяти участь. І так, додаткова мотивація – це те, що всі забіги зараз частково або повністю благодійні. І добре, що заходи і бізнеси різних рівнів продовжують організовувати збори. І долучитись до деяких можна просто роблячи свої буденні справи. І це зараз про проєкт «Око за око» від, відповідно, ОККО та фонду «Повернись живим». Скоріш за все, ви вже неодноразово чули про цей проєкт. Долучитись до нього можна просто заправляючи своє авто пульсом помсти на ОККО. Але своєї автівки я не маю, тож авторитетно продегустувати той самий пульс не маю можливості. Але з усією впевненістю можу говорити про їжу, як ви, можливо, здогадались із моєї спеціальної уніформи. Тож я трохи покуштував їхнє меню на заправках, і моїми фаворитами є їхні фермерські бургери. М'яка булочка, запашна яловича котлета, бекон і моцарелла, що тягнеться як треба. Ще, до речі, є ось такий так званий фермерський чеддер із додаванням халапеньо, хто любить трохи гостренького. Коротше, ці бургери справді підняли для мене планку різних перекусів на заправках. Ну а для тих, хто потребує ще чогось солоденького, сміливо можна брати крафтовий пиріжок з вишнею, бо з начинкою вони тут точно не поскупилися. Тож заскакувати на ОККО сміливо можна, щоб заправлятись не тільки пальним, а і калоріями. Ну а ми трохи поговоримо про те, як я ці самі калорії палив у різних куточках Карпат. І почнемо з прекрасної Боржави. У червні там від низу найбільшого місцевого курорту Пилипець стартував найстаріший та найвідоміший український трейловий забіг з епічною назвою «Карпатія». Він проводиться щорічно з 2012-го, і цього року максимальна дистанція, на яку можна було зареєструватись, була 117 кілометрів із сумарним набором висоти у 8600 метрів. Мої бігові амбіції, звісно ж, були скромнішими, і я зареєструвався на 20-ку із набором висоти у 1200 метрів, які почалися із довгого підйому, спочатку лісами від водоспаду Шипіт, а потім вузькими стежками у яфинних кущах, в яких було дуже мало сенсу когось обганяти, адже спереду все одно хтось блокував шлях. Підйом згодом переходить у приємний боржавський траверс або рух поперек схилу, а люди переходять на біг. І от в цей момент вже потроху починають відриватись один від одного. Це десь який кілометр вже? Сьомий? На 7-му вже людей та якби і нема. Фух. І красиво стало. Я на Боржаві жодного разу влітку не заставав ідеального ясного сонячного дня. Але мушу визнати, що їй дуже пасує вітер і низька хмарність. Але, звісно, комфортніше на це дивитись зі сторони. Подолавши Хмару і гору Великий Верх, почалася найцікавіша і найприємніша ділянка. Довгий спуск трохи розмоклою і слизькою стежкою, на якій в голові чередується дитячий захват від того, що ти стрімголов несешся з гори, і доросле самозастереження, от би зараз не гепнутись, бо травми заживають вже не так швидко. Але в такі моменти на трейлах частіше за все і настає той самий runner's high – відчуття піднесення і навіть ейфорії у русі, яке знайоме усім бігунам, ну і як вже маршрут закінчується спуском, то відчуття не відпускає до самого фінішу. Прозвучить, мабуть, як якийсь флекс, але було легше, ніж я розраховував. Будемо підвищувати дистанцію.
підвищувати дистанцію я відправився до, мабуть, найскладнішого для пересування Карпатського гірського масиву. Його підніжжя здебільшого поросле густими лісами, а верхів'я вкрите камінням. Власне, назва Гургани походить від звуку, який вони утворюють, коли осипаються схилами. Та почався той день не з каміння, а з тихого ранку в низинах на туристичній базі «Вільні вітри». Мій третій трейл починається із ось такого елітного сніданку чемпіона у вигляді гречки, в яку я покрошив сулугуні. І обіцяє бути, м'яко кажучи, цікавим. Гургани Рейс – це ще одні визначні українські гірські перегони, що проводяться з 2007 року та мають стабільну фан-базу учасників та спонсорів. І навіть власний сорт пива, який варять спеціально для фінішерів цієї не зовсім стандартної події. Тільки що пан у дуже переконливому трейловому одязі пообіцяв нам, що всі, хто звик до комфортних промаркованих трейлів, будуть тут трохи здивовані. Ця подія має визначення пригодницькі перегони, і основною відмінністю є те, що тут є елементи орієнтування на місцевості. Тобто для моєї дистанції був запропонований приблизний маршрут, але учасники вільні діставати з цілей будь-якою траєкторією і в будь-якій послідовності. Сакральна сутність цих змагань полягає в тому, що тут немає жодних електронних чіпів, номерів, якихось чекпоінтів. Просто ось такі наліпки, з якими треба сфотографуватись ось з цими пов'язками і потім на фініші пред'явити. Дуже просто і, так би мовити, дуже архаїчно. До того ж, перегони є командними, тобто результат рахується по останньому члену команди, що перетне фінішну лінію. Тому важливо зібрати компанію, яка має плюс-мінус подібні амбіції та підготовку до цього дня. І десь лапухи, бурак. 300 людей збираються кайфувати. Але це не точно. Ну, початок кайфовий. Біжимо собі вздовж річечки, рівна поверхня, тінь, краса. Та десь за півгодинки ця краса припинилася, адже якість дороги сильно погіршилася і почався набір висоти. Поки я оце шурував, мені на трейлі дали цукерку і сказали, що в мене класний блог. Оце розумію, монетизація елітна. Згодом шлях заповнився струмочками, в яких хочеш не хочеш, а час від часу провалюєшся по гомілкостоп. Ось тому, до речі, сюди взагалі недоречні будуть кросівки із мембраною. Бо, здавалося б, Гортекс, вода не пройде, але пройде. І потім буде дуже довго в цьому кросівку хлюпати. Вийшли з річки, почалися ті самі елементи орієнтування якимись горганівськими джунглями. Так, це точно не пробіг. Ну що, за плечима перші 10 км, вже набрали нової води і я все ще страждаю від комах. Дурною ідеєю було нічим не напшикатись, але сам собі доктор. Нарешті шанс трохи побігати вниз. Але сильно не розганешся, тому що не зрозуміло, куди треба вийти. Це траверс вздовж хребта Аршиця, одного з найдикіших та найбезлюдніших місць горганів. Стежки в якому лише умовні, і бігти доводиться, оминаючи каміння, коріння і цілі стовбури повалених дерев. І до всього щастя ще почав полоскати дощик. Та дощ, можна сказати, став додатковою мотивацією до того, щоб якомога швидше залишити ліс та знову вибігти у низини. Ще й грім почався. Просто повний асортимент.
Далі почався 8-кілометровий дощовий крос, який після підступних лісових стежок сприймався мов відпочинок і закінчився перетином повноводної річки в Брід, що доволі символічно позначило приблизний екватор цієї пригоди. Почався другий набір висоти. Тепер нагору під назвою Грофа. Бігти знову нема шансів, але дуже атмосферно. Просто капець, якийсь лісовий тунель. Лісовий тунель раптово перетворився на справжні горганівські джунглі із якоюсь болотистою нутеллою під ногами. Вибрались з цієї нутелли і знову зайшли у диснеївську казку. Трейл – це про контрасти. Останній набірчик висоти залишився. І от ми, власне, дісталися тих самих горганів – живого сипучого каміння. Гуркотить. Незадоволена, що ним сьогодні стільки шастають. Але краєвиди файнющі. Кидаємо швидкий погляд на краєвиди з гори Грофа і стрімголов рушаємо до омріяного фінішу. Так, ну, якщо я все правильно зрозумів з мапи, то вже почалася та сама кайфова ділянка трейлу, коли ти біжиш майже увесь час униз. Чим більше цієї води зараз, тим менше потім брати кросівки. Трейлова мудрість. І завершальним акордом цієї пригоди стала довга рівнинна дорога через села під сонцем, яке чомусь вирішило виглянути і трохи підпалити. І у цих обставинах той самий Runners High настав лише тільки після фінішу. Це реготека. Лишилось лише відмітитись у наметі організаторів. Ми, до речі, фінішували 9-ми з 30 команд. Дуже недурно, як для першого разу. Взяти те саме фірмове пиво. До речі, була навіть безалкогольна опція. І під якісь снеки спостерігати за тим, як фінішують інші ентузіасти цієї пригоди. Сказати, що це була реготека, це нічого не сказати. Нутелла, дощ, гром, підйоми, спуски і потім ще 10 кілометрів асфальту. Тупо от весь творіг в один вареник. Чесно, я зазвичай в кінці таким міг сказати, о, точно повторив, але наразі ні. Наразі точно не хотів би більше вриватись в таке. Але ще трейли будуть. На Садовці жодних забігів не проводиться, але я не міг собі відмовити, щоб просто сюди не заїхати і не збігати по ключових місцях. І головне ключове місце, про яке я незмінно згадую, коли мова йдеться про Свидовець, це прекрасне озеро Ворожеська. Колись для мене перший похід на Ворожеську був такою справжньою пригодою з наплічником і усім цим ділом. А зараз ранкова пробіжка до цього курортного місця виходить. Але, сподіваюсь, курортним по-справжньому воно не буде. А якщо приходити сюди восени або влітку, але в якийсь будній день, то можна опинитись без нікого навколо у справжньому гірському дзені. Але зазвичай влітку воно більше походить на наметовий табір. Неважливо, на яку камеру ти знімаєш, головне підібрати правильну композицію. Як ви, може, пам'ятаєте, я минулого року робив відео про Свидовець і про суперамбітний проєкт зробити тут мегакурорт, який досі в стані судових розбирань. І наступне судове засідання має відбутися 11 вересня. Зараз я це записую в серпні, тож
Не знаю, як там що буде відбуватись. Так, це Влад з майбутнього на монтажі. Засідання пройшло, і судячи з тієї невеличкої кількості інформації, що є в інтернеті, все ще основним предметом розбирань є неправильна процедура узгодження з громадами детального плану територій, який циркулює з 2017 року, і якесь рішення щодо цього буде оголошено 9 жовтня. Продовжую слідкувати за цією ситуацією, тому що за тим планом, що було оприлюднено, ось тут на Ворожесці мала бути якась комерційна забудова. І я все ще собі не можу уявити, щоб тут стояв якийсь ресторанчик. Знову ж таки, у минулорічному відео я спілкувався зі спеціалістами, які робили оцінку впливу на довкілля. І вони казали мені, що у своєму звіті не рекомендують будувати ніяких кабаків на Свидовецькому високогір'ї. І, сподіваюсь, це були не порожні балачки. І єдина їжа, яка тут буде доступна, це все ще та, що принесена з собою. Замість енергетичних гелів сьогодні енергетичний продакт-плейсментний батончик. Комусь на Ворожесці треба ніч, мені півгодинки на Ворожесці вистачило. Починається мій улюблений в лапках етап підйому з Ворожеськи. Незручно, що все, за що можна триматись, знаходиться зліва. Такий нюансик. Раніше я тут спускався тільки сноубордом. Це маршрут до полонини Крачунявська, але і бігом дуже і дуже кайфово. До речі, як мені сказали більш досвідчені трейлобігуни, катання на лижах чи сноуборді сильно допомагає на таких от трейлових спусках, тому що мозок вже краще вміє приймати швидкі рішення і планувати траєкторію, коли тіло, до якого він причеплений, швидко котиться згори. Звісно, на сноуборді трохи приємніше, але це все ще вниз. Спустився, власне, під стіг на полонину Крачунявська. Вона все ще виглядає дикувато і дуже по-свидовецьки екзотично. І замикаю цей біго-пішохідний маршрут стежечкою, що виведе з Крачунявськи прямісінько до Драгобрату. В сумі вийде десь 13-13,5 кілометрів, і це прям дуже і дуже прикольний, місцями навіть приємний маршрут. Сіка. У безсніжний сезон я люблю заїхати на Драгобрат на 2-3 дні і вважаю, що попри усю свою непричепуреність і проблеми з інфраструктурою, це все ще просто набір готелів і садиб на схилі, він є трохи недооціненим у якості бази для гірських прогулянок і пробіжок. І восени до перших снігів тут здебільшого взагалі порожньо. Тож після невеличкої розминки та сніданку на новозбудованій терасі Яреминої хати відправимось на маршрут, який, на мій погляд, може бути ідеальним для знайомства із трейловим бігом у горах. Мова йде про маршрут на Кваси. Прикол його в тому, що спочатку треба трохи поригати при наборі висоти, а далі суцільний спуск. І це має бути дуже приємно. Та, як завжди, починаємо із менш приємного. Десь півгодинного шурування вгору вздовж гірськолижних підйомників. Перший проміжний пункт – жандарм. Тут люди вже собі чилять, не знаю, котрі вони виходили на цього. Але чилити немає поки що часу, бо попереду велика близниця. Оцей краєвид на жандарм – це один з моїх найулюбленіших краєвидів у Карпатах взагалі. Ну а тим часом всього пару десятків метрів до
великої близниці. Швиденько переводимо подих на найвищій точці Свидовця і шуруємо у наступний цикл втрати висоти бігом і набору висоти, відповідно, пішки. Остання діляночка підйому на малу близницю, і далі почнеться найприємніше. Попереду більше 1000 метрів втрати висоти. Це просто суцільний трейлранерський ендорфін. Цим же маршрутом я минулого року піднімався на Драгобрат, і, вочевидь, збігати ним – це зовсім інші відчуття. Ноги самі несуть тебе стежкою, пробігаєш через стадо вівець, а пастуші собаки щось не надто радіють цій зустрічі. Обережненько оминаєш коней, яких на Закарпатті іноді традиційно випускають на вільний випас. Так, ну, дайте розійтись. І взагалі не паришся з навігацією, бо маєш візуальний контакт з фінішем. Ще зовсім трохи і кваси. В Квасах одразу топаємо до однієї конкретної інституції – ферми Розенталь, що збудована біля джерела під назвою Буркут. З нього тече дуже незвичайний на смак і, судячи з усього, дуже корисна так звана квасна вода. Від неї місто і отримало свою назву. Сама ж ферма славиться своєю надзвичайно якісною молочною продукцією та усіма видами смаколиків, що роблять з її використанням. Тут би мала бути дуже смачна нібито гуцульська піца, але вони зараз на якомусь переобліку, тому, на жаль, без неї. Окрім сирів, містечко також славиться різними напоями власного виробництва. Це в нас виходить справжня гуцульська камбуча. Камбучу, квас та різні сорти пива варять прямо тут же неподалік на пивоварні під назвою Ципа, чия будівля трохи вибивається із типового карпатського антуражу. Коротше кажучи, сміливо раджу цей маршрут для невеличкої трейлової пробіжки і фінішем на гастрошопінг у Квасах, адже це містечко недарма вважається одним із центрів крафтового виробництва в Україні. До речі, щодо придбання українського. Є така державна програма під назвою «Національний кешбек», і нещодавно банк Пумп до неї приєднався. Тобто, коли ви купуєте щось в українських виробників, 10% автоматично повертаються на спеціальну картку. Оформити її можна згідно з усіма сучасними трендами, без жодних походів до відділення, а прямо із застосунку. Як це працює? Встановлюєте, власне, застосунок Пумп. Далі в цьому застосунку відкриваєте картку «Національний кешбек» і, власне, купуєте в магазинах українські товари, що беруть участь у цій програмі. Ну а далі чекаєте 10% кешбек від держави, що буде нарахований наступного місяця. Ну а також всі, хто відкриють таку картку у застосунку Пумп та отримують на неї кешбек від держави, автоматично візьмуть участь у розіграші призів від банку. І якби хто питав, серед призів аж цілий 1 000 000 гривень. Непоганий стимул відкрити таку картку від Пумп і, відповідно, купувати українське. Коротше, усі деталі та посилання лежать, як завжди, у описі цього відео. Ну а ми з вами вирушаємо на наступний трейловий забіг в місце, в якому трохи грошеняток на картці зайвими точно не будуть. Я вперше в житті приїхав влітку на Буковель і усвідомив, що, мабуть, єдиною мотивацією мені це зробити – це, власне, щось тут побігати. У той сонячний ранок, збираючи лахи на забіг, я навіть не підозрював, що він стане найважчим серед тих, що в мене були. От я кожен раз, коли приїжджаю на Буковель, тут з'являється щось нове. І подекуди це виглядає як одне велике будівництво. І з одного боку мені це, звісно, не подобається, тому що кому, власне, подобається будівництво. А з іншого боку, тішить, що якщо щось будується, значить на це є ринок. Отже, ми на старті так званого Букотрейлу. Ще одного забігу від організаторів Карпатії. Вони мають дуже символічну назву «Твоя пригода». Традиційний номер на пузо, чіп для відстеження результатів на ногу, що виглядає ніби я не на трейлі, а під домашнім арештом, і вйо на старт. Коротше, відбувся масовий стадний інстинкт, і всі, хто стартував на 20-ку, просто звернули не туди. І є підозра, що... Все, ладно, знайшлися. Знайшлися? Все, стадний інстинкт скасовується.
маю зауважити, що класне відчуття котитися трасою, якою їздиш взимку, отак от посеред літа. Але класні відчуття дуже швидко закінчились, адже ми залишили територію курорту і почався набір висоти, до якого, як то кажуть, життя мене не готувало. Тільки що був такий підйом, що я думав, в мене серце нафіг вискочить. Коротше, іноді треба просто визнати, що в якийсь момент ти not that guy, як кажуть в американських тіктоках. Ти просто не той хлопець, що буде рвати цю дистанцію, присісти, трохи відпочити і дійти в своєму темпі. Бо щось мені, походу, стало зле, і я вирішив не надто сильно напружувати свій організм. Свій організм треба було дотягнути до гори Малий Горган, яка, як ви, можливо, зрозуміли з назви, є частиною горганів із усіма відповідними властивостями. Це жесть якась просто. Так тяжко ще не було. Зазвичай я такі підйоми долаю набагато легше. Зараз просто легені випльовую. Далі в програмі надзвичайно мальовничий хребет між Малим Горганом і горою Синяк. І хотілося б вірити, що він якимось магічним чином своїм виглядом додає тобі трохи сил. Ні, не сьогодні. Сьогодні не той день. Висмоктав свої останні краплі води, тому що далі тільки на фініш за пивом. Після всратого спуску ще один підйом. Я вже просто не можу, але можу. От така миттєва мотивація. Зазвичай в останні пару кілометрів на спуску настає кайф, але не сьогодні. Коротше, трейлова пробіжечка в Буковелі за відчуттями зовсім не курорт. Такий от каламбур. Я тягнув свій організм ці 20 з гаком кілометрів майже 4 години. Та, судячи з результатів інших, не я один тут трохи захекався. Коротше, в мене вперше таке було, що в якийсь момент просто впала стіна, і я просто буквально на бровах доповз цю дистанцію. Але це в мене було 21 кілометр. Не можу уявити собі, як там людям, які біжуть свої там 70, як, наприклад, той самий Сапіга. 78 кілометрів під палючим сонцем. Сергій Сапіга, він же Чугайстер, все ще один із найкращих гірських бігунів України. І коли ми з ним познайомились взимку, він, власне, і мотивував мене до входу в усю цю трейлову історію. Але, звісно, наш з ним біг на абсолютно різних рівнях. Як бігати 78 кілометрів і залишатися бодрячком в твої поважні 90 років? Та блін, то я тільки розбігся. 78 це таке коротке. Навіть не встиг розбігтися. То вон бігає. Оцей бігає швидко і швидко. Це Андрій Ткачук, багатьом більш відомий як Бродяга. І він є класичним визначенням вислову «широко відомий у вузьких колах», адже для бігової спільноти є справжньою зіркою. Людина з надзвичайно цікавою спортивною і життєвою історією, і щоб поспілкуватись, ми відправились у невеличку пробіжко-прогулянку на прекрасну Чорногору, а конкретніше старі добрі Шпиці. Андрій сам зі славного закарпатського міста Хуст. З дитинства займався лижними перегонами і бігом, і коли в Україні почали з'являтися перші ультрадовгі трейлові забіги по типу Карпатії, став брати в них участь і займати поважні призові місця. Потім вирішив трохи підняти бігові ставки і почав брати участь у чемпіонатах з так званого добового бігу. Це коли ти біжиш не з пункту А в пункт Б, а по колу з усіма іншими учасниками за заздалегідь визначену кількість часу. І виявився
вважався в цій кардіозабавці одним з найкращих не тільки в Україні, а і в усьому світі. Ну, з 24 години я 4-та людина і 5-й результат, бо в литовця їх 2 вище за мене. У мене 295 кілометрів, 353, мабуть, метрів, чи 8, щось таке. А на 2 доби до весни я ще був 2-ю людиною. Я мав 435 кілометрів. Тобто, вдумайтесь, 48 годин і 435 кілометрів майже безперервного бігу. Якщо для мене прошуршати 37 кілометрів у горах було певним збоченням над своїм тулубом, то така історія звучить як випробовування не тільки для тіла, а й для розуму. Що в тебе в голові відбувається, коли ти біжиш там добу, 2? Про що ти думаєш? Я от не можу собі уявити, що відбувається. Ну, про математику, скільки я пробіг, скільки ще лишається, що треба зробити, де це, як, коли попити, що поїсти. Ну, коли дуже тяжко, то я думаю про дівчат. Я тебе зрозумів. Навколо, в минулому, з минулого, з майбутнього, будь-про що. Головне якось відволіктися, коли тяжко. А скажи, от ти кажеш, ви біжите 2 доби, наприклад. А як сон організовується? Чи ніяк? А як хочеш, тобі нічого не заборонено. Це ж відбувається біг по колу. В тебе є десь, скажімо, твій намет, де ти можеш спати з твоїми речима. Є організатори масаж, їжа, душові, туалети. Ну, тобі не забороняється нічого. Ні спати, ні їсти, пішки ходити. Неважливо. Твій час іде і виграє той, хто за відведений час долає найбільшу відстань. Як ти це зробиш? Ну, в межах дозволено, ясно діло, не на велосипеді там, чи на самокаті. Просто ти маєш рухатись. За словами Андрія, трейлові забіги для нього – це зараз свого роду як такі другорядні квести. І від когось іншого це можна було б сприйняти як пиху, але це точно не той випадок. Візуально він бігає прям дуже легко, ніби взагалі не витрачаючи сил. Я ледь поспівав за його легким темпом, але тут треба робити знижку на чохол від камери в зубах. Ми традиційно забазувалися у притулку «Білий слон» на Гаджині і під вечірнє псування погоди ще довго спілкувались про різне бігове і, зокрема, те, як його організм ніби спеціально протестує проти будь-якої фізкультури в його виконанні. Ти казав, що в тебе якісь вроджені вади зі здоров'ям, які для звичайної людини звучали б так, що бігати – це взагалі не варіант. Так, у мене було до минулого року прихований синдром Вольфа Паркінсона Уайта, і там, типу, ще ряд всього. Це в 2 словах, що це таке? У мене були якісь в серці 2 необліковані, так, неучтені 2 такі провідники зайві, які в певний момент, ну, скажімо так, коротили. У мене піднімався захмарний пульс, при тому, що я не робив там умовно до 260 ударів на хвилину. І в цей момент моя працездатність падала. Ну, хто звертав на мене увагу, наприклад, на трейлах або ще десь, ну, я міг там зупинитися, присісти, там, відновитися, щоб пульс і порухатися далі. Ти не думав, що, ну, може, нафіг той біг, якби тобі організм натякає, що, ну, та якби... Думав, звичайно, що думав, дуже часто думав, і це, але воно настільки затягнуло, ну, біг це ж як наркотик. Як шоколад, там ті ж самі речовини, які там ендорфіни, окситоцини. І ми як наркомани бігаємо за цією дозою. Хтось може в 5-й ранку прокинутися, щоб побігати тренування. Я чув, що ти казав точніше, що в тебе ще з оком якась вроджена проблема, яка взагалі... Так, я на нього не бачу, але це на швидкість не впливає, поки все нормально з іншим. Ну там мушка не залетіла. Ще раз, ти не бачиш на одне око? Так, ну майже не бачу, там 2%. Воно незручно тільки тоді, коли тобі залетить в око мошка або вдарить якась гілка. В робоче око? Так, в робоче, звісно. Що. То яка різниця? Воно не бачить, то і не бачить. Там закрив, відкрив його. А це не грає. Яке в тебе око? Якщо... Ліве. Ліве. О, ми з тобою клуб одних правих. Так. Класно можна назвати. При цьому з цією проблемою з оком ти з 14-го року в Збройних силах. Чи як це? Ну, не зовсім в Збройних силах. Я ж непридатний
непридатний для служби в армії в мирний час, а у нас тоді не було воєнного стану. Як Мені відмовили в військкоматі. Я там проходив обстеження додатково, туди-сюди. Я просив окуліста, та напишіть мені, щоб там, дайте мені там якісь там 3, хоч 30%, 40%, щоб було. Ні, а якщо з вами щось станеться? Я кажу, якщо зі мною щось станеться, патологоанатому буде все рівно, який в мене був зір. Не написали, там мені відмовили. І я потім пішов, багато хлопців, з якими я перетинався на Майдані, йшли в ряд сформованих таких добровольчих підрозділів при МВС. І один з них був Січ, називався, при МВС міста Києва. Я поки чекав своєї черги, вивчив там якийсь, не пам'ятаю, 3-й чи 4-й рядок. Тобто ти вчив третій рядок букв на цьому тесті зору для того, щоб потрапити до так, я обманув комісію. В мене є ще й бронхіальна астма, крім до цього. Я ніколи не знав, що вона, це в мене, до речі, після АТО якраз з'явилася бронхіальна астма. І в 23-му, коли я проходив ВЛК в Харкові, мене питали, а як ви пройшли ВЛК? Як вас взяли в армію? Я такий, а що, 22 лютого була якась ВЛК? Ой, 24 лютого, брешу. 24 лютого була якась ВЛК, вони так, зрозуміло. Повномасштабне вторгнення змусило зробити вимушену паузу у спортивній кар'єрі більш ніж на рік. Але бігова залежність просто так не відпускає. В 23-му році вийшло так, що я перевівся з свого підрозділу в інший підрозділ. Там у мене була не бойова посада за штатом. І поки він там був підрозділ на стадії формування, ми жили в лісі. І треба було починати щось рухатися, знаєш, це вже було після операції на серці, вже можна було. Вже коли тобі виправили цей синдром. І я там познайомився з одним таким побратимчиком, у нього було псевдодруг. І ми там почали з 7 кілометрів бігати через день, 8, 9, так поступово. Десь ми там через місяць дійшли, там 21 кілометр для нас і було вау! Я до війни 29 кожен день бігав. Цукерочка, це було так круто, гарно. І так потихеньку ми бігали. І мене запитали, чи поїдеш ти на чемпіонат світу. А хто запитав? Людина, яка займається формуванням саме збірної цієї з 24 години, яка там подає попередньо. Збірну України? Так. Тобто я би вже хотів підготуватися і порубатися за перше місце. Не знаю, як це вдасться, але принаймні такі амбіції в мене є. Я супер вражений, я під таким враженням від усіх цих 24 години. Сподіваюся, що в тебе все вийде. Давай повертатись в приміщення, а то зараз розкиснемо і ніхто нікуди не поїде. Зараз час буде. Зараз час буде, так. Все, я вимикаю камери. Ти вимикай, забирай цей. Давай я зніму це. Наступного ранку до нас приєднався Сапіга і вирішив зробити нам експрес-екскурсію улюбленими стежками Чорногори. Тож, виходить, в мене було тренування з 2 найкращими трейлобігунами країни. Різниця тільки в тому, що у вас пульс до 100, а в мене вже 150. Трішечки допомагала збавляти темп незмінна супутниця Сергія у горах Маламут Руді. Пішли. Що тобі, штучне дихання робити? Все, вставай, пішли. Пішли, морда. Я тебе проведу в твою херню. Отже, перша диволокація, на яку нас потягнув Сергій, є дуже маловідомою серед туристів і, можливо, їй це лише не користь. Це так звані Кізі-Улоги. Фантастична зелена долина, що прихована від очей відрогами гори Бребенескул. Нею протікає річка Кізі, що поросла ільником і виглядає скоріше щось як ніби з Амазонії, ніж з Карпат. Ми залишаємо долину і починаємо підйом на найближчу гору Бребенескул. На шляху виникла думка, що Чугайстер і Бродяга було б дуже непоганою назвою для якогось біго-комедійного шоу, адже вони час від часу дуже дотепно один одного підколювали на тему своїх змагань. А хто з вас на забігах більш, притрушений, скажімо так? Хто біжить більше? Сапіга? Я бачив один раз вночі, як він біг з Петроса, бля. Я тільки думав, щоб він не впав, бля. Бо думаю, це як мінімум,
пощастить, якщо закритий перелом ноги. Як мінімум, то просто б вбився і прийшло б це вже. Отако легенько зашурували на Бребенескул і зараз спускатимемось до, як каже Сапіга, найвисокогірнішого струмка. 1987 метрів над рівнем моря. Самий високогірний струмок в Карпатах. Водичка холодна, джерельце. Да. Саме високогірне джерельце в Карпатах. Боже, яке воно смішне. Після водної дегустації шуруємо до місця, яке більше асоціюється із назвою Бребенескул. Це чарівне гірське озеро у обіймах вершин двохтисячників. Температура води в ньому влітку не піднімається вище 10 градусів, бо недарма воно з висотою у 1800 метрів вважається найвисокогірнішим в Україні. Хоча по факту там є два маленьких озерця під назвою Медведиці, які є трохи вищими, але я душніти на цю тему не буду. Коротше, тут надзвичайно гарно, за виключенням одного невеличкого нюансу. Дуже страшна ситуація зі сміттям. Ми його кожного року звідси виносимо, але це без толку. Я вже цього року 2 наплічника виніс звідси, 70-літрових повних сміття. Це такого мілкого сміття. Це не бутилки, там, не банки, а іменно таке от кульки, серветки ті мокрі. Ти вже не знімаєш? Можна скупатися? Я тобі скупаюсь, зараз камінцям тобі дам. І не знаю, чи треба комусь з глядачів про це нагадувати, але не смітіть у горах. Ви таким чином злите пана Чугайстра. Но від озера ми відправились майже в лоб на гору стежкою авторства, власне, вже вище згаданого Чугайстра. Ти кажеш, Сапіга вперше цю стежку проклав, а ти її вперше біг? Ну, я другий біг. Після Сапіги. Ну, да. А, щоб ви розуміли, вперше цю стежку проходили на нічних перегонах. Мова йде про знаменитий забіг «Нічна Чорногора», який починається затемно у низинах і розрахований так, щоб зустрічати світанок десь на найвищих хребтах. В майбутньому дуже хотів би взяти в цьому участь, навіть попри те, що ось цей підйомчик треба буде долати лише при світлі ліхтаря. Да. Нормально ти стежку вигадав, Сергію. Мені Дякую. подобається. Мені теж вона подобається. Тобі зрозуміло. До речі, щодо гарних стежок. Цей хребтик, що звідти веде до Гутиного Томнатика, виглядає, мов якась локація з пригодницького кіно або мотиваційної реклами якихось бігових кросівок. Тож ми швиденько зачекінилися на Гудиному Томнатику і побігли у бік гори Ребра, сусіднього двохтисячника, виходить 3-го за цю прогулянку. Зжалілися наді мною, рухаються в максимально матрасному темпі, щоб я не виглядав настільки відстійно на їхньому фоні. Та байдуже в якому темпі біг гірськими хребтами – це неймовірне відчуття свободи і, мабуть, другий найестетичніший після лижних і сноубордичних спусків вид пересування Карпатами. Класна перевага такого трейлового бігоходіння – це те, що ми з Ребер думали вже повертатись на базу, але вирішили ще збігати ось цим хребтиком. Це Мали Кізли, тому що є батарейка ще в камері, є ще паливо в організмах. Це займе буквально годинку, тож чому ні? Це трейл, що це мистецтво вчасно звернути не туди, як каже Сапіга. Порослий зеленю і скелями хребет Великі Кізли знаходиться за горою Шпиці і кидається в очі всім, хто на неї піднімався. І нарешті моє давнє бажання подивитись, що там і як, було здійснено. Але, як ви зрозуміли, не все пішло гладко. Ми вдерлися на одну зі скель цього хребта, випили там кавуліну, і з'ясувалося, що далі рослинність густіша, скелі крутіші, але повернутись назад було довше і небезпечніше. Тож почався неспішний квест із пошуку дороги додому. Я не здивуюся, якщо ми тут знайдемо якісь скарби Довбуша. Ми дуже повільно, крок за кроком, спускалися слизьким камінням і колючим жеребом, тримаючись за коріння усіма доступними руками.
Що, блін, якщо собака тут проповзла, то я не проповзу? І так з нами увесь цей час все ще була Руді. Справжня пригодницька компаньонка навіть у таких от хащах. Тури Карпатами. Інклюзивно і пет-френдлі. І це все трейловий біг. Це все, що він. Так, це все біг, все трейл. Ще десь півгодинки обережного просування жерепом із бажанням не зламати ні його, ні себе, хиткими скелями і доволі слизькою травою під нахилом, і зрештою ми з подряпаними по всьому тілу на пам'ять таки злізли з того хребта. І в останні часи в мене в моменти стресу з'явилася дивна звичка говорити усілякими дурнуватими голосами. Мені це нагадує нашу пригоду в норвезьких скелях. Мова зараз про одну неймовірну снігову пригоду, відео про яку я ще планую випустити, тож не забувайте підписатись на канал, щоб його не пропустити. Там, власне, під час одного не дуже комфортного підйому ця звичка в мене чомусь і виникла. Така сама єрунда, така сама непотрібна авантюра. І так само якось ми все ж таки вийшли з цієї ситуації. Я думаю, що і сьогодні ніхто не останеться на цих схилах. Звісно ж, на цих схилах ніхто не лишився, ми знов піднялися на шпиці і швиденько збігли до притулку, закривши наш імпровізований кільцевий маршрут. А куди? Не туди? Сидельце довше. Сидельце? Ще одне. Паркур! Паркур! Тож виходить, я цього літа протрусився майже усіма основними гірськими масивами Карпат, окрім Мармаросів та Буковини, і зрозумів, що, по-перше, такий от трейлобіговий турботуризм – це неймовірне відчуття свободи, але, звісно ж, не заміна старим добрим декількаденним походом з наметом, де ти набагато глибше воз'єднуєшся, так би мовити, з природою. По-друге, вочевидь, що гори все так само прекрасні, і люди все так само єдині, хто це якось намагається виправити. Ну а по-третє, те, що біг, попри усі дискомфорти і страждання, все ще моя улюблена медитація, улюблена фізкультура, і я, поки дозволяє тулуб, продовжуватиму це робити, як стежками гірських хребтів, Так і асфальтом міських парків. Та асфальтом саме харківських парків цього літа не бігав. По-перше, через своє захоплення бігом саме у горах, логістично було зручніше знаходитись ближче до них. А по-друге, звісно, через те, що місто все ще чи не щодня під російськими обстрілами, і я прям знімаю капелюха перед людьми та бізнесами, хто продовжує тут повноцінно функціонувати. І, звісно ж, дякую силам оборони за те, що місто так чи інакше продовжує жити, і це прекрасно. Говорячи про те прекрасне, що іноді буває у місті, хотів розповісти про одну подію, яка відбулася, коли я приїхав додому у вересні. Це крихітний ламповий благодійний фестиваль під назвою УЕС, або Український етнічний схід, який організували ентузіасти з закладу Трипіччя та декількох місцевих фондів, і який зібрав у невеличкому дворику у центрі різних харків'ян за величезним українським традиційним застіллям, яке віддавало атмосферою мультивсесвіту «Жив був пес», і з яким довелося докласти трохи зусиль, щоб усього перепробувати, і усе було неймовірно смачно. На фоні лунали народні слобожанські співи, були лекції і майстер-класи з ткацтва і кобзарства, а в кінці був виступ галицьких гостей із гурту «Пиріг і батіг». Щось мріяй над річкою, генева края золото, мов золото поколото. Це були неймовірно атмосферні сходини, що на декілька годин змусили забути про тривоги і вселили в мене чимало надії. Таке от невеличке харківське відгалудження від основної теми цієї відеопоробки.
є в мене підозра, що серед тих, хто додивився це відео аж от до цього моменту, чимало тих, хто взагалі не захоплюється бігом, і сподіваюся, що вам було хоч якось цікаво. Можливо, таки когось вмотивував взути кросівки та трохи протруситись найближчим парком, ну або просто ви отримали задоволення, спостерігаючи за тим, як я там ухекувався на схилах. І це був такий доволі експериментальний відос. Я гадав, він буде таким невеличким щоденничком, як я провів літо, але коли потім побачив, скільки всього походу не знімав, то за хронометражем вийшов прям такий повноцінний випуск. І, як завжди, дуже дякую вам за те, що його подивились, за те, що продовжуєте підтримувати канал своїми лайками, коментарями, відправлянням посилань друзям. І, звісно ж, як завжди, побачимось з вами у наступному відео. Блін, але постригтись треба було перед тим, як це записувати. Реально вже якийсь як Джастін Бібер молодий. Ну ладно вже.